не допустити провокації та підтримати свого кандидата. Близько сотні працівників Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької прийшли під стіни Міністерства культури України, де сьогодні проходив перший етап конкурсу на посаду генерального директора театру. Люди згуртувалися, аби не допустити провокації та підтримати чинного директора театру Василя Вовкуна. Детальніше про мітинг розкаже наша Анна Мельниченко. Велика спільнота Львівського оперного театру приїхала під стіни Міністерства культури до Києва, щоб підтримати чинного художнього керівника та генерального директора Василя Вовкуна. За словами Івана Чередніченка, за кілька днів до засідання конкурсної комісії працівники театру дізнались, що інші кандидати планують влаштувати провокації. Вони збирались свою якусь акцію, на, ну, щоб виступити проти Василя Володимировича. Тому і саме головне, що заявляють, що ніби колектив проти Василя Володимировича, ну ось відповідно колектив зібрався, і він хоче показати, що ми, ну, що нас обурює такі, ну, такі заяви. У конкурсі на посаду директора Львівської опери беруть участь 4 кандидати: Олег Петрик, Роман Ковальчук, Ігор Муравйов та Василь Вовкун, який обіймає цю посаду впродовж 5 років. Прес-секретар Марія Дрозд каже, що і артистичний склад, і адміністрація театру підтримують кандидатуру Василя Вовкуна на посаду директора оперного театру. Люди своєю присутністю підтверджують свою підтримку, бо вони є безпосередньо учасниками і творцями тих позитивних змін, які відбуваються останні 5 років у Львівській національній опері, і завдяки яким під керівництвом Василя Вовкуна цей театр перетворюється на дуже потужну, сучасну, прогресивну інституцію європейського зразка. Солістка Львівської опери Любов Качало розповідає, що тепер до їхнього театру приїздять багато українських і зарубіжних артистів. Крім того, завдяки ініціативі керівництва зараз 3 львівські опери вперше транслюються по всьому світу. Причому в дуже важкі часи, бо 2 роки ми маємо пандемію. На час пандемії відбулася прем'єра прекрасної опери Пучіні «Турандот». І ця прем'єра відбулася з повністю постановочна група «Все міжнародна». І це було, напевне, в Україні це єдине, і взагалі навіть за кордоном в час пандемії, наскільки я знаю, нічого не відбувалося і не ставилось, а в нас була така величезна прем'єра. Василь Вовкун оновив склад балету і прийняв до театру молодих виконавців. Також значно розширився репертуар балету. За часів Вовкуна, пана Василя, в нас була поставлена «Весна священа» спектакль. І насправді для балету це був такий досить великий крок вперед, бо до того ми, в принципі, в більшості танцювали тільки класику, а Василь Володимирович нам дав можливість доторкнутися до чогось нового. Та зрештою, найголовніше, що до Львівської опери навіть під час пандемії пішли вдячні глядачі, каже артистка хору Ірина Чікіль. Були такі вистави, що ми на сцені, нас і в оркестровій ямі, нас було значно більше, ніж в глядацькому залі. За рахунок оцих чудових прем'єр, за рахунок різноманітності вистав, в нас і львів'яни почали на свій смак знаходити вистави, і в нас, ну, в більшості аншлаги. Другий тур конкурсу на посаду генерального директора відбудеться завтра, тож співробітники театру знову зберуться під стінами Міністерства культури, щоб почути результати відбору. Анна Мельниченко, Олег Радченко. Новини «Правда тут».